Вітаю вас в ефірі програми «Про важливе». Сьогодні у нашій студії заступник начальника управління, начальник відділу профілактики страхових випадків управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України в Тернопільській області Григорій Радзіх. Доброго дня, вітаю вас. Вітаю вас. Сьогодні з вами порозмовляємо так загалом про робочі та трудові процеси. Напевно, розпочнемо із питання, наскільки взагалі важливо відповідально оформити трудові відносини і як взагалі, з чого необхідно починати? Ну, взагалі, дуже багато останнім часом є виступів в телепередачах щодо легалізації трудових відносин працівників. Проблема болюча, проблема є, тому що дуже багато в нас людей, які працюють, просто працюють. Так, вони отримують заробітну плату, але вони практично соціально незахищені. Це стосується як соціального захисту от в питаннях відшкодування якихось будь-яких соціальних пільг і послуг, які надає наш фонд соціального страхування, так і щодо пенсійного забезпечення. Тобто людина пропрацювала, стажу немає, зарплати немає, відрахування єдиного соціального внеску немає, відповідно людина ніби є, і в той же час її, і ніби тут нашій загальній системи немає. А коли приходить вже той період, коли щось треба заплатити, починає звичайного лікарняного листка, людина захворіла, побула на лікарняному тиждень, дві неділі, це добре. Ну, це так ще. А коли людина захворіла на якусь важку серйозну хворобу, у нас дуже багато сьогодні рівень захворюваності зріс, особливо це стосується як травм необов'язково-виробничих, і побутових травм, так і онкологічних захворювань, так і туберкульозу. Тобто людина перебуває на лікарняному 100, 120, 150 днів. За лікування треба платити, а гроші де взяти? Так, навіть звичайний лікарняний листок, який би фонд соціального страхування міг оплатити, в залежності від стажу і 100% його середньої заробітної плати, які є, ми не можемо заплатити, тому що в єдиній базі реєстру платників податків чи платників єдиного соціального внеску цієї людини немає. Тому ми дуже приділяємо увагу саме роз'яснювальній роботі щодо того, що людина має бути захищена. Що людина має мати право на якісь соціальні виплати, але тільки в тому разі, коли роботодавець буде сплачувати за неї страхові внески. Хотів би уточнити, що страхові внески сплачуються, не утримуються заробітної плати. Вони сплачуються роботодавцем як нарахування на заробітну плату, незалежно від того. Тобто людина, яка має оцю заробітну плату, вона її все одно повинна утримати. Тут же питання якраз саме роботодавця, відповідальності роботодавця за своїх працівників. Тобто, я розумію, така повинна бути взаємодія, так? Працівник з роботодавцем, роботодавець з працівником, однозначно. Спільно, так? Я хочу сказати, що останнім часом тенденція дещо покращилася в цьому напрямку в зв'язку з виїздом масово людей на заробітки за кордон. Угу. І що втримати кваліфікованих працівників, тих працівників, які дійсно потрібні роботодавці, тих працівників, на яких тримається виробництво, так, то роботодавці їх оформляють на роботу і платять досить серйозні заробітні плати. І оформляють на не просто на мінімальну заробітну плату, а на ту заробітну плату, яка потім буде мати продовження у соціальних виплатах чи навіть в пенсійному забезпеченні. Взагалі, що потрібно для того, щоб розраховувати на допомогу від фонду та бути впевненим у такій власній захищеності? Ну, я вже говорив, що перше – це оформлення на роботу. Коли ми, не дай Бог, стаються, але вони, на жаль, стаються, я потім зупинюся нижче нещасні випадки на виробництві. І коли наші спеціалісти виїжджають на місце, нас цікавить три основних моменти. Перше – це легалізація чи належне оформлення трудових відносин. Це може бути трудовий договір, це може бути і цивільно-правовий договір з відповідності до останніх змін до нашого закону. Це друге, це має бути час і місце нещасного випадку. Тобто, якщо це сталося під час робочого часу на території підприємства, організації, установи, вже є певні передумови для того, що фонд може проводити виплати після завершення розслідування, наприклад, таких випадків. Зрозуміло. Дивіться, з червня кількість застрахованих осіб, які перебувають на обліку у фонді, зменшилася, як нам відомо, на 17 тисяч. Ну, тобто особи, які працювали за договорами, їх, так, я так розумію, не поновили чи не заключили знову. Люди продовжують працювати. Як можете прокоментувати цю ситуацію? Ну, знаєте, тут питання якраз саме, що в нас наглядом за саме легалізацію працевлаштування займається, є такий орган управління Держпраці, так? І коли їм було заборонено виходити на перевірки суб'єктів господарювання,
це зразу бізнес відчув. А, нема перевірок, значить, можна собі дозволити людей звільнити. Хоча люди продовжували працювати, і ми навіть мали, ну, не хочу сказати, але деякі випадки такі, коли людину звільняли з роботи, потім ставався випадок, потім заднім числом намагалися його якимось чином легалізувати, оформити договір, щоб це вже підв'язати під нещасний випадок суд на виробництві з працівником. Так, він працював. Так, людина була на роботі, так вона виконувала в інтересах цього чи іншого роботодавця свої функції, завдання чи обов'язки, що. Але в той же час вона не була належно оформлена. Коли людина не належно оформлена, вона вже не має права на виплати. От і таке виходить замкнуте коло. Тому зараз вже перевірки відновлені, і вже навіть от я сьогодні заходив на сайт, почитав, що вже знову інспекція праці знайшла декілька людей, які не були належно чином оформлені, а штрафи досить суттєві. Штрафи за раніше там було 120 тисяч, зараз їх трошки зменшили. Штрафи десь в межах 40 тисяч за одного неоформленого працівника, але це теж також серйозна сума для роботодавців, що треба заплатити за легалізацію. Тому ми зараз почали більш контактувати з спеціалістами інспекції праці якраз саме в тій частині щодо належного оформлення трудових відносин або цивільно-правових договорів. У нас як буває? Цивільно-правовий договір уклали на місяць, все добре, добре, укладаємо другий, але знов-таки не сплачуємо єдиного соціального внеску, ні копійки. От, це просто договір для договору або для перевіряючого. Нам не треба такого, нам треба, щоб людина знала, що хтось про неї дбає, але людина сама повинна бути зацікавлена в тому, щоб ставити перед роботодавцем свої вимоги, свої умови. Тому ми, кажу, партнери роботодавцю, ми готові з ними співпрацювати, але давайте наше партнерство має бути взаємочесним і взаємодовірливим. Тобто ми маємо один другому довіряти. Ми вам допоможемо, ми готові за людину платити, навіть той самий звичайний лікарняний листок. Якщо сьогодні середній розмір виплати по листку тимчасової непрацездатності десь в межах 230 гривень, так, то в нас є висококваліфіковані, які отримують одноденний заробіток 1000-1500 гривень. І сьогодні, якщо навіть побути 10 днів, це 15 тисяч, фонд відшкодує роботодавці для того, щоб він виплатив людині. Тобто вже не піде з фонду заробітної плати самого роботодавця. А ось цікаво, чи проводяться якісь певні отакі перевірки, знаєте, щодо, як то правильно виразитись, правильності працевлаштування, щодо дотримання обов'язків необхідних? В принципі, вони проводяться, але не проводяться інспекцією праці, так будемо говорити. Наше завдання, от у нас є служба страхових експертів, яка наша робота спрямована, значить, скоріше на попередження, профілактику виробничого травматизму. Ми в цьому напрямку працюємо, але знов-таки, коли виходимо на об'єкт чи до суб'єкту господарювання, ми стараємось і також роз'яснити питання саме працевлаштування людей, належного оформлення трудових відносин, належного оформлення тих самих трудових договорів або цивільно-правових договорів, тому що дуже багато стикаємося з такими чисто помилками чи незнанням законів, чи щодо саме оформлення тих документів. Тобто в нас з'являються цивільно-правові угоди чи договори, які містять такі положення, які суперечать нормативній базі, або погіршують умови праці самого працівника. Таке недопустимо, таке не може бути. Тому ми стараємося це донести, роз'яснити, показати. В наші функції не входить інспектування або накладення адміністративних штрафів. Це не наша робота. Ваш обов'язок. Так, наша робота, ми маємо просто розказати, показати, і де є вузькі місця в питаннях охорони праці, в питаннях техніки безпеки, де є загроза життю і здоров'ю людини. Саме роботодавцю, щоб він от відчув, от ви прийшли, ми вам хочемо допомогти. Ми вже підійшли ближче на рахунок травматизму та часом буває смертності на робочому місці. Чи часті взагалі такі випадки по області і як, власне, щодо от штрафування працівників, коли це, тобто, ну, часом буває і в стані алкогольного сп'яніння людина, от такі різні ситуації, як з цим? Ну, на превеликий жаль, якщо взяти статистику нашу, а вона дуже і дуже сумна, і ту тенденцію, яка зберігається на протязі останніх років, то ми, починаючи з 17-го року, ми маємо 18-й, 19-й, ми маємо, на превеликий жаль, ріст виробничого травматизму, як загального, і в тому числі травматизму з летальним наслідком. Ну,
коротенько цифри, які отак сказати. В 17-му році в нас було 70 працівників травмовано, в 18-му – 84, на сьогоднішній день ми вже маємо 89 працівників травмовано на виробництві. По смертельному травматизму, якщо ми мали в 2017 році 8, в минулому році ми мали 13, в цьому році ми вже маємо 13, в той же час ще є один випадок, який ще не завершено розслідування. Тобто, скоріше всього, що можливо, він буде також виробничим, це вже буде 14 людей травмовані смертельно. Це дуже болюче питання і... Наше основне завдання спільно з управлінням Держпраці, з інспекторами, спільно з роботодавцями зробити все можливе, щоб створити такі умови, щоб люди якнайменше травмувалися. А вже з огляду з статистики, це найчастіші випадки через необережність чи через порушення от саме норм, чи через що? От якщо взяти події, які призвели до травмування працівників, найбільше в нас є випадків падіння під час пересування, це більше 20%. Дорожньо-транспортні пригоди в нас також 20%. І десь приблизно 15% – це падіння працівників з висоти. Це має 55% оцих три основних таких причини, які призводять до травмування. Алкогольне сп'яніння. Так, це надзвичайно болюче питання. Я не хочу сказати, що алкогольне сп'яніння є... поширеним дуже явищем в принещасних випадках, але десь порядка 10-12% всіх випадків, які стаються, вони стаються в стані алкогольного сп'яніння. Тобто, якщо б людина була адекватна, якщо б людина була в тверезому стані, скоріше всього, що тих випадків було б не сталося. Людина була б не травмувалася. І ще на завершення цікавить, власне, фонд соціального страхування України не залишає людину після тієї чи іншого нещасного випадку, тобто допомагає. Цікавить, власне, яка сума таких виплат становить і від чого вона залежить? Знаєте, ми завжди з двох сторін розглядаємо роботу з потерпілими. Перша частина – це відшкодування матеріальної шкоди. Це те, що людина мала би отримати, якусь копійку, бо дійсно треба, бо це важливо. І другий момент – це чисто психологічний. Такі наша підтримка людину, щоб вона розуміла, що життя на цьому не завершується, життя продовжується. І от для них, для людей, багатьох тих, особливо для тих, які отримали травми давніше вже, коли там 10 років, 15 років назад, для них скоріше важливо моральна підтримка. Чому важливо? Тому що матеріальні виплати ми платимо регулярно, без затримок, і ті, які визначені законодавством. Ну, скажу так, при смертельному випадку ми оплачуємо 100 прожиткових мінімумів для працездатної особи на момент смерті. При стійкій втраті працездатності, тобто при визначенні інвалідності, це 17 прожиткових мінімумів. Утриманцям при смертельному випадку по 20 прожиткових мінімумів на кожного утриманця, який є. Це просто діти неповнолітні, це батьки, які потребують опіки, які потребують цей дружина, яка там доглядає дітей до 8 років. Знов таки, це одноразово. Крім того, ми платимо щомісячні виплати. Тобто процент втрати працездатності тут вже залежить від заробітної плати. Скільки людина отримувала, скільки людина мала. От людина отримує 10 тисяч. Реально. А офіційно проходить тільки 4700, наприклад, як мінімальна заробітна плата. Ми нарахуємо з тої суми, яка нарахована і з якоїсь сплачений єдиний соціальний внесок. При 50%, наприклад, 50% вона отримує, знову-таки, вона може отримати на рік, на два, або довічно у відповідності до встановлення цих відсотків медико-соціально-експертної комісії. В основному у нас дуже багато, довічно десь 80% отримують їх вже ці кошти. Тому питання десь матеріального забезпечення, воно так стоїть, на лікування. Людина, коли потрапляє в лікарню, ми відшкодуємо всі витрати на придбання медикаментів, лікарських засобів, вироби медичного призначення повністю. При нещасному випадку на виробництві, це однозначно. І також виплачуємо у лікарняний листок, як я говорю, 100% його середнього заробітку, незалежно від стажу. Тут при нещасному випадку. Також люди мають десь порядка до 20 видів медичних соціальних послуг. Це, я вже сказав, лікування, це придбання медикаментів, лікарських засобів чи аптечний заклад для тих людей, які от отримали травми, їм вони потребують. У нас є таких досить багато людей, десь порядка до 300, яким необхідно постійно підтримувати свій стан організму в належному стані, тобто вони повинні лікуватися.
Це може бути такі періоди, що 2-3 рази в рік, а є такі люди, які і щоденно мусять приймати такі препарати і вже роками. Також ми відшкодуємо ті витрати. Санаторно-курортне лікування, витрати на протезування і придбання технічних засобів реабілітації, це палиці, милиці, придбання колясок, зубопротезування, слухові апарати і так далі. Тобто весь спектр, які визначені медико-соціальними експертними комісіями для тих людей, які цього потребують, фонд забезпечує в повному обсязі. Як кажу, у нас на сьогоднішній день жодних затримок з виплатами немає. Ну, я взагалі, користуючись тим, що я тут сьогодні є, я хотів би привітати з наступаючими святами всіх наших підопічних, всіх наших людей, всіх наших працівників, які опікуються цими людьми, привітати з наступаючим Новим роком і побажати, щоб оця іскра чи цей вогонь життя завжди палав в їхніх душах, їхніх серцях, і вони знали, що ми готові всім їм допомогти, готові їм підтримати. От, а Господь Бог хай їх береже. Добре, дякуємо за те, що завітали до нас у студію. Нашим глядачам нагадаємо, сьогодні ми спілкувалися із заступником начальника управління, начальником відділу профілактики страхових випадків управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України в Тернопільській області Григорієм Радзіхом. До нових зустрічей на телеканалі «ІнТБ».